Да, на центре тут камни тут. Доберешься прямо. Добрався. Там рибаки ловлять. Да, тут пляж такі скали тут. Да, ничего себе. Тільки пляж. Ви догадаєте, хто тут міг посадити пальму тут, в басейні? Я часто задаю загадки, а хто міг таке зробити? Ладно, признаю, це опять место. Така вона красавица пальма.